Володимир та його юна команда опікуються розвитком екранного мистецтва. Себе називають просто кіношкола. Кажуть, для творчого зростання їм потрібне обладнання. Коштує воно чимало, та вихід знайшли. Розробили проект, подали його на конкурс від Мединвесту «Місто нашими руками» і перемогли. В одном небольшом помещении разместим аппаратную видеомонтажа. Там будет аудиокабина для записи звука, несколько компьютеров для монтажа. Ну, то есть то, что мы просили, то, чего нам сейчас не хватает для развития. Разом із командою Володимира ще 29 лауреатів. Спосеред більше як 200 пропозицій краще ретельно відбирала експертна комісія. Все проекты были, на самом деле, были важны для города. Понятное дело, что нужно было отобрать какие-то наиболее значимые, наиболее социально значимые для развития всего города в целом. Утім, социальная спрямованность проектов щороку втілюється в разных сферах. Мы начинали с парка активного отдыха. С каждым годом эта программа насыщалась, появлялись объекты по инфраструктуре, появлялись объекты культурные, уже массовой такой работы. По прошлому году было много проектов энергосберегающих. В этом году реализована активность граждан в части там, культурных каких-то направлений, в части спортивных. И это все радует, потому что социальная программа, она живет, она развивается. Різноманіття додалося і в складі грантодавців. Цього року ініціативи криворіжців допомагатиме втілювати і південний комбінат. В этом году Южный ГУК впервые присоединился к социальной программе «Город нашими руками». Я в этом уверен, что каждый, кому не равнодушен наш город, будет участвовать в этих программах и будет реализовано много нужных и важных проектов. Програму «Місто нашими руками» Мединвест у Кривому Розі проводить вже 7 років. І з плином часу значення підтримки ідей містян лише зростає. Це дуже важливо, що жителі міста проявляють ініціативу і відчувають підтримку. Вони говорять про важливих питаннях і отримують підтримку. Ми разом все зробимо для того, щоб кожен проєкт із 30 проєктів був виконаний. Жодних сумнівів щодо цього немає і генеральний директор групи «Мединвест» Юрій Реженков. Сам проект «Город нашими руками» – дійсно один із найуспішніших проєктів соціального партнерства компаній і жителів міст. І він успішен практично у всіх містах нашого присутствия, тому що везде у нас живуть люди, не безразличні к своїм містам, везде люди думають о будущем своїх містах, тому вони з удовольствием участвують в цьому конкурсі і реалізовують проєкти. Комбінати групи «Мединвест» – одні з найбільш надійних опор міста в його розвитку, впевнений народний депутат Дмитро Шпенов. Найкращі ініціативи криворіжців почнуть втілювати вже найближчим часом. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник. Програма «Цей день».